Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Відсьогодні на всіх в'їздах до Хмельницького встановлюють блокпости. Понад 1200 осіб на Хмельниччині, які повернулись із-за кордону, мають знаходитись на самоізоляції. Хмельничанка в одній із аптек міста придбала браковані респіратори. 4 з 5 блокпостів, анонсованих Хмельницьким міським головою Олександром Симчишиним, розгорнули сьогодні навколо обласного центру. Таке рішення прийняли 27 березня на засіданні позачергової сесії міської ради. Олександр Симчишин каже, таким чином хоче максимально захистити містян від ймовірного розповсюдження інфекції від приїжджих. Роботу на блокпостах бачила команда Суспільного. 12-та година дня. Вінницький напрямок. На блокпосту встановили намет ДНСники. Чекають на медиків та поліції. Патрульні кажуть, до блокпосту стосунку не мають. 12-та 40. Житомирський напрямок. Блокпост повністю не сформований. 15-та година. Вінницький напрямок. Працівники муніципальної дружини разом з патрульною поліцією проводять роз'яснювальну роботу з водіями, каже інспектор муніципальної дружини Василь Лебідь. Наші обов'язки входять спілкування з водіями, з'ясування обставин, з якою метою водії направляються в наше місто Хмельницьке. Також виявляємо ознаки за допомогою дистанційного градусника, наявність температури. Присутні медики вимірюють температуру тіла пасажирам автівок та відпускають в разі відсутності симптомів захворювання, каже медсестра сімейної медицини Олеся Карун. Якщо є підвищення температури, ми записуємо цих людей на список, потім передається в центр по місцю проживання і їх спостерігають сімейні лікарі. Пропускаємо, але вони зобов'язані звернутися до свого сімейного лікаря і на самоізоляцію. На блокпостах зупиняють переважно ті транспортні засоби, які зареєстровані в інших областях, каже рядовий патрульної поліції Ярослав Бевза. Перевіряють документи та температуру тіла. Загалом навколо міста встановлено 4 цілодобові блокпости. Було прийнято рішення про те, щоб обмежити рух транспортних засобів, які здійснюють рух в місто Хмельницький. Це в напрямку сюди, як на Стару Костянтинів, на Тернопільську трасу, на Чернівецьку, а також на Вінницьку. Ми зупиняємо транспортні засоби згідно статті 35 пункту 7 Закону України про національну поліцію. Санітарні блокпости створюють тому, що причиною масового розповсюдження вірусу в місті можуть стати приїжджі, каже Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Ми зараз бачимо дуже велику кількість автомобілів, які їдуть з навколишніх сіл, хтось їде щось продати, стихійна торгівля починається, яку ми так само максимально зараз, скажімо, унеможливлюємо. Тому ми розуміємо, що нам його можуть привезти. І тому, аби захистити хмельничан, ми ставимо блокпости. Блокпости не можуть, скажімо, втримати людину чи не пустити її в місто, але блокпости будуть це обмежувати. Леся Боровець, Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Першу пацієнтку, хвору на коронавірус, на Хмельниччині не притягнуть до відповідальності за порушення самоізоляції. Про це розповів голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. За його словами, 29-річна дівчина повернулася із Європи у той час, коли особи, які повертались з-за кордону, не підписували жодних зобов'язань щодо самоізоляції. Зважаючи на це, вона не несе відповідальності. Але в цьому контексті я хочу звернутися до хмельничан. Якщо ви бачите, що особливо останнім часом, тиждень тому або півтора тижня тому до Хмельниччини приїжджали, повернулися певні особи, ви бачите, що вони розгулюють вулицями, будь ласка, телефонуйте до Нацполіції, і ці особи будуть притягнуті до відповідальності. Якщо відповідні докази, вони будуть оштрафовані, і ця сума штрафу починається з 17 тисяч гривень. Також Дмитро Габінет зазначив, на Хмельниччині визначено 26 місць для обсервації осіб, котрі повернулись з-за кордону. На місця обсервації готові, причому вони були готові ще декілька тижнів тому, визначені вони були. На сьогодні їх визначено в кількості 26 місць. Але я не буду називати свідомо, де вони знаходяться, тому що, ще раз підкреслюю, я не хочу викликати і наражати на небезпеку тих людей, які там можуть знаходитися. І на даний момент таких місць визначено на території Хмельницької області 26. Відповідні документи були відіслані до Міністерства охорони здоров'я України, з ними ознайомилися і безпосередньо апарат головного санітарного лікаря, тобто такі місця є.
В інфекційній лікарні Хмельницького перебувають 59 хворих, серед яких 15 дітей. Про це Суспільному сказав начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Вчора ушпиталили 3 пацієнтів, серед них одна підозра на COVID-19 у 52-річної жінки з Хмельницького району. Крім них, зараз у лікарні 30 хворих з діагнозом на грип, 12 на ГРВІ, 16 хворих на пневмонію, додає Борис Ткач. Збільшується кількість підтверджених випадків коронавірусу і в Україні. Нині офіційно хворіє 480 людей. Такі дані Міністерства охорони здоров'я станом на 10 ранку. 11 українців померли, 6 одужали. На цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки інфікування, а також підозри на захворювання. Нині найбільше інфікованих у Київській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко розповів, у кожній області і районі повинні з'явитися мобільні бригади, які будуть проводити тести на коронавірус. У тих, в кого є симптоми захворювання. На Хмельниччині створено 29 мобільних санітарних бригад, які виїжджатимуть до людей із підозрою на коронавірусну хворобу. Про це розповів голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Бригади створені, зараз вирішується питання про їх оснащення. До складу бригади входитиме водій та медпрацівники. Сьогодні бригади проходять навчання, як самостійно відібрати і транспортувати зразки біоматеріалу для аналізу на ампліфікаторі з визначенням COVID-19. Бригади працюватимуть у районах та містах області, каже чиновник. Молоде подружжя із Хмельницького Максим та Юлія 20 березня повернулись із відпочинку у Єгипті і вже більше тижня перебувають вдома на самоізоляції. Як хмельничан зустрічали в Україні, як їм сьогодні вдається не виходити з дому і хто має перевіряти, чи дотримуються вони самоізоляції, далі у сюжеті Нелі Шпулак. З Максимом ми спілкувалися телефоном. Хлопець відмовився показувати обличчя. Розповідає, з дружиною вилітав на 10 днів до Єгипту 10 березня. Через кілька днів вони дізналися, що Україна оголосила карантин та закриває аеропорти. 19 березня карантин оголосив і Єгипет. Люди теж підняли велику паніку в Єгипті, коли ввели карантин. Єгипет дуже класно зробив штуку. Вони відключили зв'язок на 2 дні в Єгипті. Вже оголосили, що з 19 числа закривають повністю Єгипет. Єгипет оголосив, що закриває кордони, тобто вже турсезон відміняється, тобто Єгипет закривається на місяць. Ми думали, що нас до 19 числа заберуть, але настало 19 число, нас так і не забрали. Але вже стало відомо, що 20 і 21 будуть останні рейси на Бориспіль, на Україну. 20 числа нас все-таки, як по плану, ми мали вилітати в 9 ранку, ми так і вилетіли. Більше години у Борисполі українські туристи просиділи у літаку. Чекали, коли прийдуть митники та лікарі, розповідає Максим. Додає, серед майже 300 людей було багато тих, хто кашляв та чхав, але у жодного не виявили температури. В самому літаку, перед тим, як ми сідали в Борисполі, нам роздали анкети. В анкеті заповнюєш прізвище, ім'я, де ти проживаєш і всі, хто з тобою контактували. Ніяких підписів такого, інформації, що ми там повинні самоізолюватись. Нас взагалі ніхто нічого такого нам не казав. А цю інформацію ми почули буквально, в інтернеті ми прочитали, просто що люди, які приїжджають за кордону, повинні самоізолюватись. Зібрали анкети і випустили з аеропорту. Нікого не цікавило, як люди їхатимуть додому, адже на той час залізничне та автобусне сполучення уже було припинене, продовжує Максим. Ми то попросили, щоб з нами приїхали з Хмельницького. Деякі люди Блаблакар замовили, плюс при виході з аеропорту стояли автобуси. І люди, які кричали там на Одесу, і дуже заоблачні ціни. Чуть би не 1000 гривень з чоловіка доїхати, наприклад, до Одеси чи до Миколаєва. Приїхавши до Хмельницького, ми з дружиною самоізолювалися в квартирі, каже Максим. Додає, попередили сімейного лікаря, що приїхали з-за кордону. Ще прочитали, що потрібно попередити свого сімейного лікаря. От ми теж приїхали, попередили, щоб вона нам сказала, якщо будуть якісь там симптоми, сухий кашель, температура. Казала дзвонити їй там вночі, вдень, там без різниці, коли там це все набирати їй. Вона якщо що там посприяє, допоможе і скаже, які що далі треба робити. Буквально вчора ми прочитали, що повинна поліція ходити перевіряти, поки до нас ніхто не приходив. Не знаю, чи прийде, але так сказали, що будуть всіх перевіряти, але мені здається, що це контролювати дуже важко. Людей приїхало за кордону дуже багато. Ми на самоізоляції уже більше тижня, продовжує Максим. Додає, продукти їм привозять родичі, залишають біля дверей, працюють дистанційно.
поприбирали в квартирі. Ліна картину малює, в неї, оказується, є художницький дар. Я сижу, працюю, в мене удалена робота є, то я собі працюю за комп'ютером. По-різному якось знаходимо себе. А сімейний лікар сказала, що в будь-якому випадку то відкривається, якщо на роботі щось будуть казати, відкривається лікарняний на 14 днів за ізоляцією. У мене то ще відпустка була до 24 числа, але з 24-го, мені дали фактично якусь роботу працювати удалено з дому. Неля Шпулак, новини на Суспільному, Хмельницький. Поліція контролюватиме осіб, які мають знаходитись на самоізоляції. Про це Суспільному розповідає заступник начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентин Білянський. За його словами, особи, які мають перебувати на самоізоляції, вносяться до спеціальної поліцейської бази. Їх відвідуватимуть за місцем проживання, виявлятимуть при перевірці документів у публічних місцях та під час контролю за додержанням правил дорожнього руху. На сьогоднішній день нам з Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України надсилаються списки. Відповідно до зазначених списків ми вносимо цих осіб до нашої бази даних. Якщо буде встановлено, що особа повинна знаходитись на самоізоляції, будуть відповідно вживатися міри відповідно до діючого законодавства. На сьогоднішній день це стаття 44 зі значком 3. Кодекс України про адміністративні правопорушення. І санкція зазначеної статті складає від 17 до 34 тисяч гривень. За словами Валентина Білянського, наразі до списків внесено інформацію щодо понад 1200 осіб на Хмельниччині, які мають знаходитись на самоізоляції. Додає, база буде і далі наповнюватись інформацією від медиків та прикордонників. Формування оцих списків також здійснюється і за інформацією поліцейських офіцерів громади. Так, громади надають, що певні громадяни протягом останнього тижня, наприклад, повернулись з-за кордону, але в списках їх, наприклад, немає. Тоді ми самостійно здійснюємо відвідування, разом з медичним працівником виноситься відповідне попередження про необхідні самоізоляції і так само ставиться на відповідний облік протягом цих двох тижнів. За словами начальниці відділу комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інни Глеге, на сьогодні складено протокол за недотримання правил карантину на 24-річного хмельничанина, котрий кілька днів тому повернувся із Чехії і під час перетину кордону підписав угоду про самоізоляцію. Бракований респіратор продали хмельничанці Лілії Бацман у аптеці обласного центру. За її словами, гроші за товар дівчині повернули після приїзду поліції. Як правильно діяти, якщо вам продали товар сумнівної якості в аптеці, дізнавалась Анастасія Збродова. Лілія Бацман придбала респіратор в одній з аптек Хмельницького на вулиці Кам'янецькій. Каже, те, що товар бракований, зрозуміла вдома. Коли я вже прийшла додому, я його вже тоді відкрила. І прочитавши інструкцію, я зрозуміла, що я не можу виконати всі необхідні дії для того, щоб правильно носити цей респіратор. Там не виявилися пластини, яка необхідна для того, аби прижати її до носа. Респіратор коштує 158 гривень. Дівчина пішла в аптеку, бо їй замінили товар або повернули гроші. Коли я підійшла в аптеку, мені сказали, що ми вам не можемо його поміняти, тому що ви його вже відкрили, ми можемо поміняти тільки той, який є запакований. Це дуже небезпечно носити такі респіратори, відповідно, цей респіратор вже не можна використовувати за належністю, і тому мені прийшлося викликати працівників поліції і вирішувати цю ситуацію, адже респіратор є бракований. Лілія каже, що гроші за респіратор повернули, коли в аптеку зайшла разом з поліцією. Працівники аптеки відмовилися коментувати ситуацію навколо продажу бракованого медичного засобу. Порадили зателефонувати на гарячу лінію аптечної мережі. А можете там коментар дати? Взагалі, що це за респіратори? Де ви їх брали? Вам дзвоніть на гарячу лінію, вам можете все розказати. Коментуючи ситуацію, керівник відділу контролю якості аптечної мережі Костянтин Мудрик у телефонній розмові Суспільному сказав таке. Вироби медичного призначення та лікарські засоби, вони не підлягають обміну по поверненню згідно 360-го наказу МОЗ та 172-ї постанови Кабінету міністрів України. Але якщо у випадку, коли покупець купив товар і він нібито є бракованим, наприклад, то в такому випадку покупець має право звернутися на відділ контролю якості та отримати певну консультацію. Якщо дійсно там є явні
признаку браку, то ну, в такому випадку ми можемо зробити повернення. Та якось проконтролювали, чи це часом не вся партія бракована? Ну, за нашими даними, це був одиничні випадки, коли від постачальника такий ну, зустрічався брак. Попросили провізора перевірити, декілька перевірили, сказали, що все гаразд. Начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області Ігор Мілінчук розповідає, перед покупкою в аптеці варто перевіряти супутні документи на товар. Людина, яка купляє, вона має вимагати документи, які підтверджують якість даної, ну, даного або лікарського засобу, або даної медичної продукції. Це перше. Друге, якщо щось не подобається і аптека відмовляється ну, предоставити документи про якість, що вони можуть звернутися до нас, Державну службу з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області. Необхідно мати чек і продукцію, якістю якої незадоволений покупець, додає Ігор Мілінчук. Коли нам людина пише скаргу, ми про це все повідомляємо Держлікслужбу України. Після цього, як нам тільки дають дозвіл на перевірку, на позапланову перевірку, ми тоді зразу виходимо на позапланову перевірку. Телефони 72-32-01 або 72-32-13. Це наші телефони, по яким можуть ну, з'ясувати певні питання. Анастасія Збродова, Неля Шпулак, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.